Чоловіка, якого підозрюють в пораненні криворізького кореспондента, випустили на свободу. За інструктора-волонтера Ігоря Петренка внесли заставу в 400 тисяч гривень. Хто саме заплатив, невідомо. Нагадаємо, минулого тижня за зачиненими дверима суд убрав Петренку запобіжний захід 2 місяці під вартою. Чоловіка підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень В'ячеславу Волку. Кореспондент криворізького інтернет-порталу був поранений на військових навчаннях. Нашлись люди, которые несли за него залог. Кто вы это? Кто информации такой нет на сегодняшний день. Поступили документы следственного изолятора о том, что залог несен, по подозреваемый на стадии досудебного расследования не имеет права без разрешения прокурора выезжать за пределы места жительства, в частности города Кривого Рога, менять место жительства, при смене места жительства уведомлять. Наразі поранений В'ячеслав Волк перебуває у реанімації Мечникова у вкрай тяжкому стані. У хлопця травмований хребет і пошкоджений шийний відділ спинного мозку. На днях він прийшов до тями, проте говорити та самостійно дихати не може. Консиліум нейрохірургів планується через приблизно 2 тижні для планування дальнішої тактики, можливої операції. Можна сказати, що така травма є жизнеугрожающей и высокая угроза инвалидизации.